Телеканал КРТ представляє. Ситуація така, що Кравчук, коли в 91-му році балотувався, казав, що Україна буде другою Францією в Європі. Ющенко потім казав через 10 років, що ми будемо другою Польщею. Ось, а зараз нам Мілованов сказав, що нам треба 50 років, щоб наздогнати Білорусі. Ось, і ось вам відповідь. По-моєму, 100 мільярдів інвестицій. Ну, і 100 мільярдів інвестицій, так. Тобто, скажімо, як писав Шевченко, доборолася Україна до самого краю. Ну, на жаль, на сьогоднішній день вже мало що можна змінити, і шлях буде досить довгий і тяжкий. Ну, як ви можете прокоментувати декілька реплік? Ну, абсолютно вірно, але хочу додати, що Білорусь значно менше України, і то нам треба багато років, щоб догнати Білорусь. Да? Питання в тому, що ну, я думаю, що демократичним шляхом Україна, в принципі, навряд чи збережеться в, як держава. Тому питання в тому, що хто витягне Україну ну, з тої ями. І знову ж таки, починати треба, як японці після Другої світової війни, з освіти. Тому що освіта у нас, ну, ще, ну я завжди кажу, що може бути гірше повністю неосвіченої людини? Людина, яка отримала неправильні знання.